У перший день зборів усі випускники шкіл міста та району були розподілені на 6 підрозділів, які назвали взводами. Всі вишукувалися на центральному майдані міста на урочисте відкриття табірних зборів. До них з вітальними та напутніми словами зверталися представники влади, ветерани сміли і, безумовно, ті, кого підлітки слухали, затамувавши подих – учасники війни на сході України. Ці молоді вояки лише на кілька років старше за 11-класників, але вже знають, що таке війна, не з підручників історії. В первую очередь хочу всех и каждого поблагодарить за поддержку всех, кто сейчас находится в зоне АТО, кто демобилизировался уже, кто еще служит. Без вас не было бы сейчас и, скажем так, всей этой ситуации. Спасибо вам за поддержку, за помощь. Также очень хочется поблагодарить администрацию города, которая организовала и занялась за развитие патриотизма наших школьников. И пожелаю вам удачи и успехов на полевых занятиях. Будьте уверены, никогда ничего не бойтесь. Смелые и храбрые. Слава Украине! Наприкінці урочисте відкриття школярі поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, а згодом прокрокували урочистим маршем перед будинком Рад. Впродовж 2 днів хлопці та дівчата виконували нормативи з фізичної підготовки, відпрацьовували навички з цивільного захисту та володівали знаннями з першої медичної допомоги. А вчора, вже в останній день табірних зборів у тренувальному комплексі «Паланка», випускники провели стройовий вишкіл та із задоволенням спостерігали за показовим виступом групи своїх однолітків, які більш ретельно займались вивченням військової справи. Вони метали ножі, стріляли по мишеням, долали смугу перешкод та демонстрували вміння з рукопашного бою. З цією групою окремо займався Віктор Овчаренко, інструктор тренувального комплексу. На урочистому закритті табірних зборів хлопці та дівчата продемонстрували, чому навчилися за цей час та пройшли урочистою ходою з піснею. Питання тактичної підготовки, питання стройової підготовки. Приймали заліки з прикладної фізичної підготовки. Бігли вони 100 метрів, кілометр, метання гранати, комплексна силова вправа, вправа на брусах. Питання цивільного захисту, військово-медичної підготовки – це все ми закріпляли. Вони це все вивчали теоретично, ми сьогодні, верніше, за ці 3 дні ми закріпляли практично. І у нас ще один день буде 26 числа, де закріпимо навики стрільби з автомата Калашнікова. Тобто те, що вони вивчали в школі. Наостанок усіх учасників польових навчальних зборів пригостили смачним солдатським кулішем. Апетит у майбутніх захисників вітчизни відмінний. Максим Дубінський, Олег Салтиков. Спеціально для агенції «Теленовин».